Вінницькі вовки проти здолбунівських орлів. У місті відбувся чемпіонат України з американського футболу серед юнаків. На полі, як на війні. Атака, контратака. Мета гри – просувати м'яч в залікову зону противника і заробляти очки. Команді нападу дається 4 спроби, аби просунути лимоноподібний м'яч на 10 ярдів і більше. Вони позначені маркерами. Я перший раз бачив американський футбол в кіно, там десь за границею. То, а так просто до нас прийшли тренера в нашу школу і нам сказали, що це таке, розказали. І потім мені це захотілося спробувати, і я прийшов на це, і вже займаюся 2,5 роки. Кожен гравець носить на собі 6 кілограмів захисної амуніції та знає до півсотні варіантів пасів. Перед нападом у них є 30 секунд для обговорення комбінації. А щоб не розкрити карти, хлопці не кричать, сигналізують мовчки. Сама гра, вона йде як ходами. У нас стоїть з боку тренер або координатор нападу, наприклад, він заказує комбінацію. Це ті ж самі шахи, тобто робиться крок. Ти дивишся, яка ситуація на полі у противника, ти робиш крок, ти знаходиш слабке місце. Вболівальники не зводять очей із поля, уважно стежать за грою і намагаються розібратися із правилами. Адже за складністю американський футбол занесений до книги рекордів Гіннеса. За сина. Боліємо за вінницьких волков. Вболіваємо, бо внуки грають у нас в цій команді. Я вже вивчив правила, мені дали брошурку, я правила прочитав. Ну і як щось нове, мені дуже подобається. З рахунком 15-8 вінницькі вовки обіграли орлів зі Здолбунова і стали чемпіонами України. Сьогодні екзотичний для українців вид спорту активно розвивається. У Вінниці американський футбол освоюють вже 2 роки. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, телеканал «Віта».